Міністр оборони України Олексій Резніков допустив, що до літа 2024 року наша країна може здобути перемогу у війні, яку проти нас розв'язала Росія, і вступити в НАТО. Про це він сказав в інтерв'ю виданню CNN. Також, за словами міністра, саміт НАТО, який наступного року відбудеться в Сполучених Штатах Америки, може стати часом, коли Україна приєднається до оборонного альянсу. Далі процитуємо. Хто знає, можливо, це буде дуже важливий день для України. Це лише мій прогноз. Кінець цитати. Очільник Міноборони переконаний, що Україна матиме спрощену процедуру вступу в НАТО та буде продовжувати працювати над необхідними реформами, щоб вступити в оборонний блок. Резніков підкреслив, що користь від вступу України в НАТО тільки зросла з огляду на її боротьбу з Росією. Після перемоги це буде в інтересах НАТО, тому що ми стали справжнім східним щитом НАТО або східним щитом Європи. Україна отримала реальний бойовий досвід, як стримувати росіян, як перемагати їх, як бити їх, використовуючи стандартне озброєння НАТО. Олексій Резніков, міністр оборони України. Нагадаємо, на саміті НАТО у Вільнюсі міжнародні лідери дали зрозуміти, що запросять Україну приєднатися до НАТО, коли будуть досягнуті умови. А це реформи та перемога у війні.